При входе в транспортные средства снимайте рюкзаки и перевозите их в руках. Припинок Данилы Сердича. Наступний припинок поліклініка номер 12. Наступний припинок поліклініка номер 12. Осторожно, двери зачиняются. Припинок поліклініка номер 12. Наступний припинок Альшевського. Наступний припинок Альшевського. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Альшевського. Наступний припинок диспетчерська станція Мисюковщина. Концевий припиночний пункт. Наступний припинок диспетчерська станція Мисюковщина. Осторожно, двери зачиняются.